19 година. В Україні інформаційна служба новин «Заман» підготувала для вас підсумковий випуск новин. У студії працює Олег Борисов. Мої вітання. І сьогодні йтиметься про таке. Не обміняти, а звільнити. Адвокати розповіли про стратегію захисту військовополонених моряків. ЄС продовжив санкції проти РФ та підписали 8 фінансових пакетів допомоги Україні. На що підуть ці гроші? У Криму розгорнули прапор України. Над Ласпійським перевалом пролунало «Слава Україні». Вони військовополонені, не свідчитимуть проти себе, а Україна не обмінюватиме їх на російських злочинців. Захоплені російськими ФСБівцями українські моряки мають бути звільнені негайно. Але таке рішення можуть ухвалити лише у Кремлі. Так вважає і український омбудсмен, і 34 адвокати наших моряків. Про особливості захисту військовополонених і що робить Україна для їхнього звільнення розкажемо далі у нашому сюжеті. Ці кадри зняли самі російські прикордонники 25 листопада за 14 миль від узбережжя окупованого Криму і за 19 від берегів Росії у нейтральних водах Чорного моря. Корабель «Дон» відкрито йде на таран українського буксира Яни Капу. У небо піднімається російська авіація, українські катери обстрілюють із великого калібру. А 24 моряків захоплюють в полон, судять і запроторюють до московського Лефортово. З тієї миті всі вони військовополонені, а не злочинці, тому Україна не домовлятиметься з Кремлем про обмін, а моряків мають звільнити негайно, без будь-яких умов. Ми будемо наполягати на проведенні спеціальних дебатів в парламентській асамблеї Ради Європи на січневій сесії щодо мілітаризації Азовського моря і захоплення моряків. І ми надалі працюватимемо світом для того, щоб доводити, що необхідно вести не тільки пакет Азовський, цей пакет санкцій такий персональний, відносно причетних до судилищ, відносно причетних до захоплення, але все-таки мають бути тут економічні санкції. Всі українські моряки обов'язково повернуться додому, каже адвокат Ніколай Полозов, але визнає, полонених моряків із російської в'язниці їм, адвокатам, витягнути не вдасться, бо це рішення ухвалюватиме Кремль, а не суд. Освобождение граждан Украины из российских застенков всегда обуславливался не тем, что какой-то судья разобрался, увидел, что человек невиновен и отпустил его. Нет. Был обусловлен только принятием политического решения верховной властью Российской Федерации. Зате адвокати можуть підтримувати зв'язок моряків з їхніми рідними, бо потрапити до наших військових у СІЗО нині мають право лише вони. 11 із 24 полонених моряків, яких встигли навідати їхні адвокати, заявили слідчим, вважають себе військовополоненими. Через цю їхню принципову позицію Кремль може вдатися до звичних методів – тиск і анонімні доноси. Ми не можемо полагатися на те, що російська сторона не змінює свої погляди на цю справу, що вони не внесуть в цю справу які додаткові факти, вигадані взагалі, або, так скажемо, знайдені, або, мабуть, в нас з'являться якісь таємничні свідки, які будуть виступати анонімно в цій справі. Підзахисний Айдара Азаматова мічман Юрій Будзило із Криму, що у так званому Сімферопольському суді заявив, винним себе не вважає і свідчити проти побратимів не буде. Із усіх ув'язнених моряків він найстарший, йому 35, у нього цукровий діабет і це не перший його полон. Опытный, морально устойчивый, психологически устойчивый. Более того, он мне пояснил, что в 2014 году он уже побывал в плену короткое время, когда он служил в Крыму. И для него это не первый случай, когда он оказывается в плену. Це командир буксира Яни Капу Олександр Мельничук. Це він вимагав від так званих суддів у Сімферополі і від російських тюремників спілкуватися з ним лише українською. Захищатиме його Едем Семедляєв, і він захоплюється стійкістю свого підзахисного. При следственных мероприятиях в Симферополе, при избрании меры пресечения в городе Симферополе, Олег сразу же заявил желание выступать и писать на украинском языке. Ему была предоставлена такая возможность. Он до настоящего времени все заявления, ходатайства пишет на украинском языке.
Утримувати 24 військовополонених для Росії – дороге задоволення, кажуть адвокати. Тому рішення визнати їх військовополоненими і звільнити Кремль може прийняти раніше, ніж цього чекають і в Україні, і в світі. Тетяна Сулія, Асан Емінов, Заман, АТР. Підтримати полонених українських моряків листами пропонують на Майдані Незалежності. Саме зараз там розпочинається акція «Підтримай тих, хто у полоні». Активісти вирішили нагадати 24 українським морякам, затриманим росіянами у Керченській протоці, про те, що їх чекають вдома. І нині долучу до розмови Вікторію Аблязову, нашу кореспондентку. Вона нині на Майдані Незалежності. Віко, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що нині відбувається на Майдані Незалежності та взагалі яка атмосфера нині там панує? Вітаю! Акція розпочалася близько 5 хвилин тому. Сьогодні організатори акції хочуть навчити українців, як правильно писати листи, аби їх пропустила російська цензура. Серед обов'язкових умов написання російською мовою, уникання українських патріотичних гасел та української державної символіки, а також, якщо це листи до українських військовополонених моряків, то не розпитувати їх про обставини захоплення українських кораблів в Керченській протоці. Організатори акції хочуть закликати українців привітати військовополонених моряків з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Нагадаю, 24 українських моряків прикордонники ФСБ Росії захопили в полон 25 листопада, після чого висунули їм обвинувачення у незаконному перетині російського кордону. Нині ж українські військовополонені моряки знаходяться у московському СІЗО Лефортово. Ми залишатимемося і надалі тут, повідомлятимемо вам подробиці акції у наступних випусках «Заман». Поки що у мене на цьому все. Студія. Дякую тобі, Віко. Чекатимемо від тебе подробиць у наступних випусках. Це була Вікторія Аблязова, наша кореспондентка з Майдану Незалежності, де нині відбувається акція на підтримку українських військових. Економічні санкції проти Росії буде продовжено ще на 6 місяців. Це узгодили посли Євросоюзу. Проте рішення буде офіційно оголошено цього тижня. Тим часом Євросоюз надішле в Україну місію, яка має оцінити потребу регіонів, котрі постраждали від російської агресії біля Керченської протоки. Про це йдеться у спільній заяві за підсумками Ради Асоціації Україна-ЄС. Місію планують направити на початку наступного року. Висока представниця ЄС із зовнішньої політики та політики безпеки Федеріка Могеріні повідомила, ЄС нещодавно запустив програму в обсязі $50 мільйонів для підтримки Східної України. У ЄС вкотре наголошують, Росія має звільнити захоплених українських моряків та судна. Ми бачимо, як Росія порушує міжнародне право. Ми на одному боці з Україною і підтримуємо її суверенітет та територіальну цілісність. Не може бути жодного виправдання російській агресії. Загалом, за підсумками Ради Асоціації Україна та ЄС, підписали 8 угод. Про це повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, який перебуває в Брюсселі. Це і підтримка енергетичного сектору, і освіти, а також фінансовий договір між Україною та Європейським інвестиційним банком. Зокрема, у Фонд енергоефективності ЄС виділить 54 мільйони євро, а ще 58 мільйонів на реформування професійно-технічної освіти. Про агресію Росії говоритимуть у Нью-Йорку. Сьогодні о 10-й годині вечора за Києвом Генасамблея ООН голосуватиме за резолюцію щодо мілітаризації Криму Росією, а також частин Азовського та Чорного морів. Зокрема, в ній вимагатимуть від Москви вивести свої війська з Криму та припинити окупацію території України. Зазначу, співавторами документу є, крім України, 40 держав. І нові прояви російської агресії та чергові затримання кримських татар обговорив Мустафа Джемілєв із впливовими світовими високопосадовцями. На чолі української делегації напередодні він відвідав Катар. Там разом із колегами уповноважений президента України у справах кримсько-татарського народу взяв участь в роботі 18-го Дохійського форуму. Захід проходить під патронатом еміра Катару шейха Таміма Аль-Тані і збирає найвпливовіших світових лідерів. Цьогорічний
Антиохійський форум охоплює теми безпеки, миру та економічного розвитку. На полях форуму Мустафа Джемілєв провів низку важливих переговорів, зокрема з міністром закордонних справ Туреччини Мевлютом Чавушоглу. Під час останньої розмови голова зовнішнього дипломатичного відомства Туреччини вкотре підкреслив чітку позицію у підтримці кримсько-татарського народу. Обговорили останні акти агресії РФ і чергові затримання кримських татар. Міністр закордонних справ Турецької Республіки вкотре підкреслив чітку позицію у підтримці кримсько-татарського народу. Празький майдан на підтримку українських моряків. Українці та чехи у празькій столиці підписали листи до військовослужбовців, яких наприкінці листопада віроломно обстріляли та захопили в полон російські кораблі поблизу окупованого Криму. Українці масово почали надсилати слова підтримки нашим морякам, і акція вийшла давно за межі країни. Зі столиці Чехії наш кореспондент Софія Абляєва. Празький майдан проти російської агресії. На вихідні у столиці Чехії українці та місцеві активісти розгорнули плакати на підтримку українських моряків, незаконно атакованих та захоплених у полон у Чорному морі. На знак підтримки пишуть військовополоненим листи. Исходя из того, что перед тем, как письма им доручат, их будут читать, поэтому то, что люди пишут, должно быть весьма аккуратно и обтекаемо для того, чтобы они действительно получили. То есть пишут слова поддержки. Празький майдан збирається на вихідні вже 4 роки поспіль. До українців в його акціях долучаються і чехи. Вацлав Боздич, мешканець Праги, українських моряків підтримує, бо вважає їх своїми колегами. Мені жалко цих ребят, тому що вони нічого плохого, по-моєму, не зробили і їх бросили в російську тюрму. Я сам моряк і я сочувствую їм. Підтримали б акцію і більше чехів, але вони переважно не знають російської, а писати листи потрібно тільки цією мовою. Така вимога кремлівських тюремників. Але ті, хто не зміг написати листа, малювали. Через те, що я не розмовляю російською, я намалювала для моряків картину. Це така собі інсталяція мирного неба над штормуючим морем. Більшість чехів не розмовляють російською, але ті, хто знає її, хочуть скоріш забути, адже це мова окупанта. Посол України у Чеській Республіці Євген Перебийніс написав одразу до 3 капітанів захоплених суден. Сподівається, вони передадуть вітання й іншим військовополоненим. Я написав Богдану Небелиці, Олегу Мельничуку і Роману Мокряку про те, що українці і багато чеських друзів тут у Чехії їх підтримують. І оскільки все-таки в російських тюрмах панує цензура, то я просто вирішив, листівку підібрав у таких наших національних кольорах. Думаю, що, можливо, це їм трошки зігріє душу. За кілька годин волонтери Празького майдану зібрали 16 листів підтримки для українських моряків. Вже завтра активісти надішлють їх поштою в московський СІЗО. Софія Абляєва, Євген Жовтий, з Праги для Заман АТР. 44 факти порушення прав людини в окупованому Криму тільки за 3 місяці. Такі дані зафіксувала міжнародна моніторингова місія ООН. За її інформацією, Росія продовжує робити все, аби придушити інакомислення та залякати кримчан. Окупанти забороняють масові зібрання та надалі використовуватимуть законодавство для протидії екстремізму для ув'язнення українців та кримських татар у Криму. Голова міжнародної моніторингової місії ООН з прав людини Фіона Фрейзер закликала Росію припинити примусове запровадження російського законодавства на півострові та дотримуватись норм міжнародного гуманітарного права. Російська Федерація і далі порушує свої зобов'язання як окупаційна держава. Кримські татари несумірно сильно потерпають. У цьому звітному періоді 5 кримських татар були засуджені за обвинуваченнями, пов'язаними з екстремізмом, за наявністю у них матеріалів або за розміщення ними у соціальних мережах інформації, що вважається екстремістською або терористичною. Маячня, вигадки та брехня. Реакція українських посадовців на заяву міністра закордонних справ Росії Лаврова про начебто заплановані Україною провокації на кордоні з Кримом не забарилися. Бред сівої кобили, вибачте, сивого Мєріна. Саме так прокоментував секретар РНБО Олександр Турчинов заяву Лаврова. В українському МЗС відповіли, російська дипломатія перетворилася на знаряддя брехні Кремля. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман взагалі назвав слова Лаврова вигадками. Напередодні Сергій
Сергій Лавров, нагадаю, заявив, на останню декаду грудня Україна планує масштабні збройні провокації на кордонах із Росією та анексованим півостровом. Він сам це придумав, потім ще вийшов, сам і озвучив. Третє, що йому не вистачає, це, напевно, ще й реалізувати свій абсолютно неадекватний план. Україна ніколи, ніде не створювала жодних прецедентів щодо провокацій. Цього тижня депутати врегулюють законодавчу назви церков в Україні. Передусім йдеться про Українську православну церкву Московського патріархату. Тим часом її представники заявили, що не визнають створення автокефальної церкви в Україні. В самій же Росії на створення єдиної Української православної церкви заявили про розкольницьку діяльність. Про перші дні існування єдиної Української православної церкви та опір недоброзичливців у сюжеті Олени Стецюк. Церковні питання у порядку денному парламенту. Вже у четвер депутати візьмуться за перейменування церков. Передусім йдеться про Українську православну церкву Московського патріархату. І називатиметься вона Українська митрополія Російської православної церкви. Це має бути чітко сказано, і люди мають знати, хто є хто. Іншим законопроектом врегулюють перехід громад в єдину церкву, зокрема й захист майна. Голова Верховної Ради Андрій Парубій наголосив, країна-агресор тепер не втручатиметься в духовне життя православних українців і запросив Вселенського патріарха Варфоломія відвідати Україну та виступити у парламенті. І я переконаний, що ми маємо гідно пошанувати цю видатну людину, мужну особистість, яка назавжди вписана в історію України. Питання автокефалії православної церкви в Україні – це питання, яке вийшло далеко за межі релігії. Це питання також і національної безпеки. Ми назавжди розірвали московські духовні пута. Представники ж УПЦ Московського патріархату кайдани з Москвою розривати не збираються. Там на позачерговому засіданні зняли з посади 2 ієрархів, які взяли участь в об'єднавчому соборі Української православної церкви і заявили, її створення не визнають. На адресу Української православної церкви звучать вирази «неканонічні структури», «розкольницькі течії». Власне, практично те саме, що озвучив речник очільника Кремля. Це об'єднання 2 розкольницьких течій, і тому для Української православної церкви рішення цього зібрання не має ніякого значення. Та, мабуть, непереконливо, бо у Вінниці парафіяни Свято-Преображенського собору УПЦ МП вже підтримали звільненого митрополита Вінницького і Барського Симеона і перейшли під юрисдикцію Православної церкви України. Я вже не є архієрей Української православної церкви Московського патріархату. Я вже є архієрей Української, вірніше, православної церкви України, об'єднаної церкви. Тим часом новообраний митрополит Київський та всієї України Епіфаній провів свою першу службу поза столицею у Дніпрі у храмі Різдва Пресвятої Богородиці і заявив, уся сила в єдності. Надалі ми повинні будувати цю церкву на засадах любові, на засадах взаємоповаги, на засадах того, що ми всі прагнемо єдності, бо в єдності наша сила. Ми віримо в нашу перемогу. Зі створенням Православної церкви України процес об'єднання лише розпочався, заявив після молебню президент України Петро Порошенко. Підкреслив, це подія не лише церковна, а й державна. Об'єднана церква – це об'єднана країна, а об'єднана країна – вона дуже сильна. І ми нікому не дозволимо розколоти країну. Ми нікому не дозволимо, щоб 5-та колона держави-агресора намагалася підірвати нашу стабільність зсередини. А для повноцінного об'єднання необхідно повернути Крим та окупований Донбас, вважає митрополит Епіфаній. Олена Стецюк, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.
Кримсько-татарська національно-територіальна автономія, створення єдиної православної церкви української, продовження переговорів та тиску на Росію для звільнення усіх бранців Кремля та перевірка усіх чиновників та силовиків на причетність до п'ятої колони. Це одні з головних тез підсумкової прес-конференції президента України. У мистецькому арсеналі він понад 2 години відповідав на питання журналістів, і подробиці далі у нашому сюжеті. Готовий внести до Верховної Ради пропозиції щодо змін до Конституції. Президент України Петро Порошенко відповів на найважливіше для всього кримсько-татарського народу питання про створення кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Її створення сьогодні підтримує понад половина українців. Порошенко заявив, готовий зробити це ще до проведення президентських виборів. Я звернувся з проханням скликати Конституційну комісію, дати той компромісний варіант, який буде мати шанси на проходження. Це ж робиться не для піару. Ми повинні мати для цього 300 голосів. І, безумовно, якщо я підпишу як автор законодавчої ініціативи ці зміни до Конституції, я буду звертатися до фракції для того, щоб вона підтримала. Тим більше в складі фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність» знаходиться і лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемільов, і голова Меджлісу Ріфат Чубаров, які користуються високим авторитетом всередині фракції. І я думаю, що вони знайдуть переконливі аргументи для того, щоб фракція забезпечила мобілізацію для голосування. Одне з незручних питань на прес-конференції – про існування п'ятої колони та російської агентури в силових структурах та вищих політичних колах. Журналісти згадали першого заступника голови зовнішньої розвідки СБУ Сергія Семочко, члени родини якого мають громадянство Росії та бізнес в окупованому Криму. Позиція президента в цьому питанні – ці факти будуть перевірені, і якщо ж будуть доведені, реакція буде відповідною. У нас є велика кількість державних службовців, в тому числі і в правоохоронних органах, які мають родичів в Криму. Я звернувся до голови Служби безпеки України Василя Сергійовича Грицака для того, щоб українська контррозвідка зробила перевірку відомостей цих державних службовців, поставивши пріоритет в правоохоронних і слідчих органах. Як тільки перевірка буде завершена, я буду мати підстави, що, якщо це буде від мене залежати, а якщо не від мене, звернутися до будь-кого щодо притягнення до відповідальності або звільнення, за мною не забереться. Запитували президента й про заручників Кремля, адже за минулий рік кількість бранців лише зросла. При цьому президент Росії відверто ігнорує усі спроби українського керманича щодо спілкування, начебто, щоб не покращувати рейтинг Порошенка. Він неодноразово демонстрував, що це залежить виключно від його, навіть не політичної волі, а бажання. Захотів – звільнив, захотів – ні. М'яч знаходиться на полі Російської Федерації. Але, коли вони дають пояснення, що вони не хочуть звільнювати, бо це буде участь в політичному процесі, весь світ зараз бачить, що відповідальність знаходиться виключно на Російській Федерації і російському президенті. Для звільнення бранців Кремля, наголосив Порошенко, він готовий вести перемовини будь з ким, навіть з Віктором Медведчуком, кумом Путіна. Він у тристоронній контактній групі фактично виконує функцію представника Путіна та є єдиним каналом зв'язку із Кремлем. І якщо стоїть питання перед президентом Порошенко, що він має зустрічатися і готувати будь-які пропозиції, які допоможуть повернути наших хлопців додому, хлопців і дівчат, незалежно від того, чи це є заручники на окупованій території, чи це є політв'язні в Криму, я буду це робити. І буду зустрічатися. І всі все розуміють. Окремо зупинився президент і на найвизначнішій події для держави і народу – становлення єдиної православної церкви України, освяченої Вселенським престолом. Його Всесвятість вважає, що наш собор взагалі став поворотним моментом в історії Вселенського православ'я. І відкриває вчорашній собор нову його еру. Нова церква буде самостійною, а держава, як і раніше, не втручатиметься в її справи, запевнив президент. Собор пройшов за усіма церковними канонами. За їх дотриманням пильно слідкували екзархи Варфоломія. Хоча, визнав Порошенко, труднощі із проведенням собору були. У нас було як мінімум 5 випадків,
коли переговори про підготовку і проведення собору заходили в глухий кут. Декілька разів вже дехто збирався покидати собор, і дехто вважав, що виходу вже з ситуації немає. Господь Бог під час нашого спілкування врозумів, допоміг знайти компроміс, і це відбулося. Загалом президент визначив 3 головні мети на найближчі 5 років – досягнути миру з урахуванням національних інтересів України, а не на умовах капітуляції, подолати наслідки економічної кризи, викликані війною та економічною блокадою Росії, та досягти тих критеріїв, які необхідні для вступу до ЄС і НАТО. Тарас Кобзар, Вікторія Бойко, Заман, АТР. Масові антиурядові протести вже 5-й день тероризують столицю Угорщини Будапешт. Цими вихідними на вулиці вийшли тисячі людей. І це стала найбільша акція за увесь період протестів. Подробиці далі в огляді. Загалом на акцію протесту у неділю у Будапешті вийшло близько 10 тисяч мітингувальників. Вони пройшлися центром міста із прапорами Угорщини та Євросоюзу. Акцію назвали «З Різдвом, містере прем'єр-міністр». Усе було досить мирно, допоки поліція поблизу місцевої телекомпанії не застосувала сльозогінний газ. Люди вийшли на вулиці проти так званого рабського закону. Мова йде про зміни до трудового законодавства, який дозволяє роботодавцям вимагати 400 годин понаднормової праці на рік. А ще мітингарі вимагають відновити в країні свободу слова та незалежну систему юстиції. Під час протестів з одного з телеканалів силою виштовхали 2 депутатів від опозиції, які намагалися зачитати петицію з вимогою скасувати зміни до Трудового кодексу. Тим часом сам прем'єр Віктор Орбан в організації протестів звинуватив фінансиста Джорджа Сороса. Грузинська опозиція розбила намети. Так вони протестують проти новообраного президента Саломе Зоробашвілі. Її інавгурація пройшла у неділю на території палацу в місті Тель-Аві. Опозиція туди не змогла потрапити, бо ж дороги були перекриті. Через це сталися сутички на під'їздах до міста. Тому акція протесту відбулась біля будівлі парламенту у центрі Тбілісі. Опозиційне об'єднання «Сила в єдності» результатів виборів не визнає і вимагають відставки уряду та дострокові парламентські вибори. У Сирії авіаудар коаліції США повністю зруйнував мечеть. Сили міжнародної антитерористичної коаліції завдали удару на сході країни. Свої дії пояснили, у мечеті був пункт терористів ІДІЛ. Загинуло 16. Останнім часом бойовики активно використовують для ведення бойових дій лікарні та релігійні об'єкти. Тим часом у Африні на ринку невідомі підірвали автомобіль. Загинуло 8 людей, усі цивільні. На місці теракту знайшли ще одну бомбу. Її вдалося знешкодити. Вероніка Іващенко, Заман, АТР. Український прапор в окупованому Криму. Волонтери групи «Інформ Напалм» у Кримських горах розгорнули величезний синьо-жовтий стяг. Акцію провели над Ласпінським перевалом. Один з волонтерів розгорнув стяг на скелі з видом на Форойську бухту і мис Сарич та прочитав вірші сучасного севастопольського автора за мотивами Шевченківського заповіту. Своєю акцією волонтери вирішили підтримати 24 українських моряків, незаконно захоплених російськими силовиками. І це все, що встигаємо для вас підготувати. Більше новин на сайті atr.ua та в одноіменному мобільному додатку, який можливо для скачування в App Store та Play Market. Далі в ефірі АТР програма «Акшам». В гостях у Гульсум Халілової адвокат Айдер Азаматов. Залишайтесь з АТР.